Доброго дня, шанувальники природи, любителі рибарства. А також просто глядачі каналу Гриби Карпати. Чергова серія фільму. Значить, тут десь 9 годин 15 хвилин. Високогір'я Карпат. П'ятий день після вихідних днів. П'ятий день нашого рибарства. Що нас чекає впереді? Будемо бачити і будемо показувати, чи буде позитивний, чи негативний. Результат все одно ви побачите. Так, ото перші місця, такі рівні. Ну, не були ми тут давно, ну, мається на увазі давно. 3-4 дня це вже давно, хочу сказати. Для риба він два дні і він вже жовтий грибок, а 3 дні то він вже відгниває. Так. Ух, є перший гриб. Але який гриб. А в ягіднику. А такий грибок. О, з першим грибком. Клас. Дуже гарний грибок. Дивимося. Ще тут гарне місце, тут колись такі грибки родилися. Ну, з часом ліс виростає. І грибниці, вони з часом слабше родяться. От такий грибок. Перший. Ось червонячки два. Будемо брати, подивимося, чи вони хрубашливі чи ні. Пройшло хвилин 10-8, як я зайшов до лісу, і от другий білячок. Але клас. Не знаю, чи хвилина пройшла. А тут ще один позитивчик отакий. Гарньоня. Пройшло 20 хвилин. Ось що ми маємо. І черговий білячок, який. О! Але мишка його під'їла, зробила пошкодження грибу. Але все одно позитивчик. Щось переважно червонячки попадали. А це нарешті білячок. Сьогодні мають бути грози. Білі на даний момент рідко попадаються. Червонячки попадаються. А це збирав червонячки і попався білий. Знайшовся. Вже зрівший. Ну, що сказати. Білячки попадаються рідко, але радує те, що молоді білячки. Значить, процес буде просуватися і надалі. От молоденькі білячки. Один. Отакий він.
От і другий його братик. От такі два молоді рибочки. Дивлюся і думаю, тут десь має бути гриб. А він перед носом. От такий білячок. Ще дозрівший. Що ми не збирали? От що ми не збирали, показую. А часу пройшло. Зараз точно скажу. О. То є година 20. Ну нічого. Результат непоганий, я би сказав. От такі грибочки. Оце грибочок. А, краса. А то є відео цього року, що я отут знаходжу гриба і більше, як попередньої знайшов. І от поряд, в тому самому місці маєш, от такий о, молодий грибочок виріс. Відео є. Які два позитивчика. Один менший. Ну і не такий вже малий. То є більше 10 сантиметрів землі. Ну а то більший позитивчик. О. Ну а там ще більший позитивчик. Правда, мишка вже ножку перегризла, а поснідала собі смачно. О. Настрій є, продовжуємо пошуки. Ух, які красиві грибочки, білячки. От. Два грибочка. А тут у нас ще один рибочок. О. Такі білячки. Отакі я знайшов поряд. А тут є і більший рибок. О. От такі ось. Прийшли ми в другий лісок, почався дощик, ну а ми будемо продовжувати грибарство, хоч і падає дощ, от перший білий грибочок, надіємося на останній. Знайшли ми декілька дрібних, одного більшого грибка. Ну, а цей варто уваги. Симпатичний рибок. Він готовий до фотографії. До знімкування. Гарний грибок. Черговий білячок. Ну, білячки зараз дозрівші і літні. Ну, але хай такі, як нічого. Оце грибок. Здалека я побачив. Ех, як він гарно дивиться серед лісу. Серед лісу вже й не молодого. О. От який рибочок. О. Ну, як завжди, хробосливий.
Але шапочка, надіємося, добре. Оце ще один більший грибочок. Так, потрошки, потрошки. Та й щось підзбираємо. Оце ще один немаленький. Немаленький. Такий во грибочок. Ще з дозрілими грибочками не завершення. От тут во один. Йдемо далі, там його бачимо. Ось тут у нас всі грибочки в нас. Літні, і там вдалині, бачу, також є. Але він же, певно, не добре, а може й добре. Ну, зараз будемо дивитися, отакий у грибочок. Непогано. Такого грибка треба зафіксувати на пам'ятку. Оу. Гарний грибочок. Трошки дощ призупинився. Ну, а ми продовжуємо. Знаходити дозрілі літні грибочки. Отакий грибочок. Чудовий літній грибочок. Здалека я побачу такого білячка. Майже шапочка біла. О. І ще мені здається, там внизу є. Зараз ми підемо подивимося. Щось там шапка кругла. Ні, то білі, там не один, а два білі. Точно білі. Ну, от один. От один який білячок. А он сестричка його старша. О. От тако. Дощик знов пішов. Ну, а нам збирати зовсім не сумно. Ну, попадається. Грибочки попадаються. От один грибочок. От другий грибочок. І дощик посилюється. І грибочки попадаються. От чергові грибочки, от один і от другий. Так, зараз ми будемо з ними робити порядочок. Перейшов я ще на одну гірку, до того знайшов ще два грибочки. Ну, а цей грибочок я вирішив зафіксувати на камеру. Отакі о. Ще який чудо-грибочок. Дощ паде. От показую ще один грибочок. Тут хтось наступив. Не побачив. А поряд такий грибочок.
гарний, молоденький. Ну, з цього корінь можна забрати. Він є здоровий. Як таку красу і не записати на камеру. От один. Зараз ми тут з-під пеньочка. А тут от ще один. Отако ліпше зняти. І тут ще два. Ох, красюки. А дощ паде, грибний дощик. Проїжджаю ще мимо грибних місць на червоняки. Думаю, забіжу, гляну. Червонячків по травах просто нема. Вони вже відродилися. Хіба піде друга хвиля пізніше, тоді появляться. Ну, я одного червоняка знайшов. Дощ паде, не варто мокнути. О, тут червонячки я знаходив, нема. Так, зараз робимо підсумок і їдемо додому. От і завершився черговий день рибарства. Рибарство, я рахую, вдалося. Щось ми трошки підзбирали рибів, але дощик нам трохи заважає. Але я задоволений. От показую результат нашого збирання білих грибів. Ну, порядка є десь 9 кілограм. 9-8 кілограм білих грибів із 20 штук червонячків знизу. Ну, а вам бажаю 100 крат більше не збирати грибочків, як я назбирав. А також добра, злагоди, любові, терпіння, мужності і мудрості. А головне не хворіти. Бережіть природу, бо ми від неї залежимо. Не смітіть бути добрі в лісі. Не забувайте, ви приїжджаєте до себе додому. І не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Надіюся до нових зустрічей.